сенсорний громадніший екран кольоровий. Чому перевага цього інвертора, що ці два виходи можуть запрограмуватися на такі умови. Основне, що я хотів зробити і показати, це як спрацьовує то один і другий виход споживання інвертора на режимі холостого ходу. Привіт, друзі, любителі незалежної енергетики, а верніше сонячної енергетики. Коли своїми руками будуєш таку невеличку сонячну електростанцію, потужністю на 3,5 кВт, то згодом ти розумієш, тобі не вистачає акумуляторів, тобі не вистачає панелей, особливо от зараз, у цей осінній період, коли небо все затягнуто такими фарами, і енергії в рази становиться менше, рішив додати ще знизу 4 панельки, 435, і того получиться сумарна потужність більше 5 кВт. І для цього замовив новий інвертор, теж фірми Anengy, але з новими можливостями, з новим підходом взагалі до цього. Так що, кого цікавить цей інвертор, будь ласка, розпаковочка і подивимося, на що він здатний. Йшла посилочка з Китаю на протязі 10 днів. І що ми бачимо всередині? Ось така упаковочка. Сам інвертор, інструкція. Конектори для підключення сонячного поля і антена для Wi-Fi передатчика. Ось такий зовнішній вид має цей красень. Сенсорний громадніший екран кольоровий. Система охолодження зовсім інша вже, ніж на попередній моделі. Вентилятори 12 Вт кожний на 12 Вольт. Інша система, решітки стоять, тобто потік повітря набагато кращий. Wi-Fi модуль монтований вже безпосередньо в корпус. Тепер щодо входів-виходів. Вхід, земля, лінія 0. Вихід, лінія 0. Це один вихід. І слідуючий вихід, лінія 0. Тобто має два виходи. Кожен із цих виходів може передавати потужність 4,2 кВт. Побачимо, це на самом ділі так чи ні. Вхід для акумулятора. А для сонячного поля вже готові конектори. Клац і все готово. Вимикач перенесений вже на бокову праву панель. Набагато це зручніше, чим було він в старій моделі знизу. Тепер давайте подивимося, що в нас на наліпці. Anengy, моделька ANG, 4,2 кВт, 24 Вольта з Wi-Fi. Це що для нас цікаво? Це максимальна зарядка від мережі 80 ампер. Це надзвичайно великий струм заряду, достатній для будь-якого акумулятора. По сонячному полю максимальна потужність поля може бути 5 кВт. Стартує інвертор вже в роботу від 60 Вольт і максимально 500 Вольт. Але саме цікаве, не в кожному подібному інвертору є, що струм від сонячного поля 27 ампер. Тобто я вже можу два поля з'єднувати, в основному не 13 ампер кожне поле, буде 26 ампер. І таким чином можна максимально витягнути енергію від сонця і перетрансформувати через інвертор. І що ще цікаве, зарядний струм від сонячного поля 100 ампер. Це взагалі класно. Вентиляційні два уха, вони вже зараз зроблені із металу, раніше були пластикові, але зараз метал. І з цієї сторони так же само. Вага інвертора 7 кг, 165 грам. Дата виготовлення інвертора 7 місяць 25-го року. Свіжак. Відкрутивши три саморези, два по бокам, один знизу, знімаємо кришечку і в нас є доступ до монтажних клем. Щодо підключення зазначеного інвертора, я думаю, що проблем немає. Все зрозуміло, навіть для школяра. Подається з мережі 220 Вольт земля, лінія і 0. Виход з інвертора – лінія 0. І ще один виход з інвертора – лінія і 0. Прикрутити провід живлення акумулятора. Гляньте, яка красотень. Раніше були, прикручували сюди ось такі або ж фіговинки, я не знаю, плоскі такі клемки, які з трудом там зажималися, єлі-єлі трималися. А зараз уже можна прикручувати на повноцінну клему. І ще порт RG45. Це для зв'язку із акумулятором. Підключив живлення інвертора, а також два виходи.
Чому перевага цього інвертора? Що ці два виходи можуть запрограмуватися на такі умови, щоб один, як кажуть, відключався тоді, коли інвертор працює лише від акумулятора і не посадив акумулятора. Це може бути високонавантажувачні пристрої, бойлери, кондиціонери і тому інше. А інший буде продовжувати працювати на акумуляторі, як кажуть, до останнього. Це, ну, надзвичайно велика фішка, не треба мудрити уже там вампірів і тому подібне. В інвертері це вже все заложено. Ну і ще велика перевага інвертера цього, що він працює від мережі без акумулятора навіть. Це теж уже плюс, це його буде і живучість, ну і його переваги. Тепер щодо споживання інвертера на режимі холостого ходу. Ну тут, я думаю, всім видно, 20,1 Вт. Тепер щодо самого дисплея. Має достатньо хороші розміри, кольоровий. І дуже багато інформації. Дві інформації по панелям, це одночасно можна бачити. Дві інформації по мережі, дві інформації по виходу із інвертора, перший вихід або ж другий, або ж інші показники. І дві інформації по акумулятору, вольтаж, вати, ампери і тому подібне. Всі ці показники, я далі вам розкажу, вони перемикаються. По замовчуванню оставляєте той показник, який вам подобається, і можете в будь-який час, момент подивитися на цю інформацію. Це дуже, як кажуть, непогано. Я думаю, що з такими показниками, з такою інформацією, ну, аматорам, для того, щоб якось робити для себе якісь висновки, це просто знаходка. Крім того, дисплеї ми бачимо, і ще стрілками показано, куди передається енергія із мережі, 220 вольт, і друга стрілочка показує, що ця енергія передається споживачам. Якщо було б у нас зараз сонячне поле, або ж були б акумулятори, то ми б бачили і другу інформацію. Поміняти інформацію на табло дуже легко. Екран сенсорний, невеличке, як кажуть, доторкання до ентера, і ми бачимо, замигають налаштування ті чи інші. Можемо переміщатися по екрану. Налаштування, що ми можемо бачити безпосередньо на виході інвертора. Наступне налаштування – це мережа. Ну і так по кругу можна налаштувати. Тут дуже, я говорю, ну, доволі багато показників. Щодо меню програмування, він такий же самий, як і в попередніх інвертерах, але трошки менше, може, ці цифри, буковки зроблені. Заходимо так же само в меню. Перше і пішли. По налаштуванням, що тут може цей інвертор? Ну, для всіх, майже всіх інвертерів однакові, але крім того, я, друзі, хочу сказати, що в цьому інвертері є і віддача передбачена надлишкової енергії, будемо так говорити, зеленої енергетики, безпосередньо вже у мережу. Проходити по всім параметрам налаштуваннях я не буду. Я думаю, що вони, ну, в більшій мірі вони схожі з попереднім інвертором, і для цього треба достатньо часу, мабуть, ціле відео робити, щоб пройти по налаштуванням зазначеного інвертора по всім показникам. Зараз ми зробимо невеликі тести, це найголовніший, мабуть, тест для мене на сьогодні. Від'єднав інвертор від мережі, і подальше будуть випробування, тести цього інвертора, це від лабораторного блока живлення. Регулювати і подавати напругу ту, яку необхідно, і побачимо, як будуть вимикатися оці дві розетки. Це, тобто, одна лінія, друга лінія. Живлення вистав 26,5 вольт. Вмикаємо масу. Пішла зарядка конденсаторів безпосередньо вже на інверторі. Бачимо, що тут уже все по нулям, і вмикаємо вимикачем інвертор. В мережу пішли 220 вольт. Це можемо ми спостерігати на дисплейчику. На дисплеї загорівся Ненджі зеленим кольором. І бачимо тут 220 вольт. На показниках на акумуляторі 26,4 вольта. А на блокі живлення, що ми бачимо? Струм 1,8 ампера. І споживає, друзі, не багато, не мало, а 47 ватт. Зараз інвертор споживає 59 Вт, 2,2 ампера. Для цього я під'єднав дві лампочки ліворуч і праворуч з цієї сторони. Якраз вони будуть сигналізатором в той чи інший момент, коли буде відключатися інвертор. Для цього я буду ще зменшувати напругу
самим безпосереднім блоком живлення. 26,1 вольта на акумуляторі. Зменшуємо. Я запрограмував так, щоб на напрузі 25,9 вимкнулось навантаження. От зараз з'явилася помилка четверта, замигала, ви бачите, низка напруга. І вимкнулася ліва лампочка, ліве навантаження, що було ліворуч. А включиться навантаження на зазначеній лінії після того, як напруга на акумуляторі зросте. І включається інвертор, коли напруга на акумуляторі становить 26,2 вольта. Ось при такій напрузі спрацювала система всередині інвертора і підключилася лінія для того, щоб живилися потужні, наприклад, прилади, як я вже говорив, там бойлери, кондиціонери, теплові насоси і тому подібне. Це взагалі просто шикарно. Так що отака система. І подивимося, коли вже виключиться безпосередньо сама та лінія праворуч, яка розрахована на споживачів, які край необхідні. Знову робимо зменшення напруги. Напруга 26 вольт, 25,9, і зараз повинно спрацювати відключення ліворуч лівого каналу. Все. І загальне спрацювання вже інвертора безпосередньо, коли якийсь акумулятор дойде до мінімальних показників, це 24. Параметри 24,5 вольта, я рахую, що це саме той єдиний хороший параметр, до якого залишається ще в акумуляторі десь близько 20% енергії. Це саме нормальний розряд, і я рекомендую, мабуть, і вам. Хто не згоден, будь ласка, напишіть це в коментарях. Основне, що я хотів зробити і показати, це як спрацьовує перша розетка і друга розетка, тобто один і другий виход. Я думаю, хто в цьому розуміє, доволі непогана штучка, простими словами. Щодо роботи вентиляторів, потік повітря набагато мощніший, ніж у попереднього інвертора, а звук вентиляторів, я не скажу, що це шумний, на рівні, мабуть, системного блока. Можливо, щось я ще, друзі, вам не сказав, не показав, пишіть в коментарях, що ви ще хотіли побачити про цей інвертор. Всім хочу побажати хороших сонячних днів, світлих днів, без темряви, всім здоров'я, миру, добра. До побачення і до зустрічі на каналі.